Впродовж Великодньої ночі, а також під час богослужінь у храмах Закарпаття, поліцейські області посилено охороняли громадський спокій та безпеку. Грубих порушень не зафіксовано. Про це повідомляють на сайті Національної поліції. На території Закарпатської області у більш ніж 800 храмах тривали богослужіння. Впродовж цього часу працівники поліції продовжували нести службу у посиленому режимі. Кількість патрулів, які охороняли спокій та безпеку громадян біля кожного з храмів, а також на дорогах та в усіх населених пунктах області, було збільшено. Усі заходи пройшли спокійно та без грубих порушень громадського порядку. Поліцейські надалі працюють у посиленому режимі та стоять на варті порядку та безпеки всіх жителів та гостей краю, повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття.